На місці аварії пасажирського літака Ан-148 у Підмосков'ї виявлено один чорний ящик, повідомив представник МНС Росії. За його словами, пошукова операція триватиме цілодобово. Тим часом в аеропортах Домодєдово і в Орську працюють оперативні групи, надають допомогу рідним і близьким загиблих. Я нагадаю, авіакатастрофа сталася напередодні. Пасажирський літак Москва-Орськ розбився майже одразу після злету. Докладніше далі в сюжеті. Літак саратовських авіаліній Ан-148 пробув у повітрі близько 4 хвилин. Після виліту з московського аеропорту Домодєдово він різко втратив висоту і зник з радарів. Зв'язку з екіпажем не було, про падіння лайнера повідомили очевидці. Літак упав біля села Степановське Раменського району, навіть не вилетівши з Підмосков'я. На борту перебувало 6 членів екіпажу і 65 пасажирів. Серед них троє дітей, шансів вижити в них не лишалося. Списки загиблих уже опублікували російські ЗМІ. За попередньою інформацією, українців на борту літака не було. Невідома й причина трагедії. Московська міжрегіональна транспортна прокуратура і Південна транспортна прокуратура вже почали перевірку. Під час перевірки оцінюватимуть дотримання вимог законодавства щодо технічного обслуговування повітряного судна та роботи диспетчерських служб. Очевидці повідомляють, що літак спалахнув просто у повітрі. Є версія, що Ан-148 впав через зіткнення з вертольотом пошти Росії, який пролітав повз. Почтовий, смотри, почта лежить, письма. Утім, пошта Росії заявила, що, мовляв, власних вертольотів у неї немає. Серед можливих причин катастрофи, за даними російських ЗМІ, несприятлива погода, несправність машини або помилка пілота. Катерина Сривкова, Віталія Кошмарук, новини телеканал «Інтер».